ми з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головні події понеділка та вихідних – далі. У Дніпрі в День Соборності вшанували пам'ять борців за незалежність України. Представники обласної та міської влади, правоохоронці, духовенства та пересічні дніпряни зібрались на алеї пам'яті. До стели з іменами полеглих українських воїнів поклали квіти та вшанували їх хвилиною мовчання. В 104-ту річницю проголошення акту злуки українських земель в єдину українську соборну державу наша країна залишається незалежною та демократичною. Зараз ми щит не тільки для всієї Європи, а й усього світу. Нашу свободу придушувала радянська влада, а зараз Росія намагається зламати нашу волю і вбити згуртованість українців. Але і на полі бою, і в тилу український народ доводить нас не розділити, бо ми сильні і єдині. Соборність, вона не тільки в межах, а не в межах адміністративних, а не в межах кордонах. Соборність – це коли ми єдина непорушна країна від Ужгороду до Луганської Донецька, від Чернігова до Ялти та Севастополя. Сьогодні триває війна, велика війна. Війна за нашу соборність і за нашу незалежність. Я хочу подякувати нашим воїнам, я хочу подякувати всьому нашому народу і привітати. І сказати одне, ми переможемо, обов'язково переможемо. Мені здається, що ми зараз єдині, як ніколи. Для тих, хто більш-менш розуміється на історії і знає, що відбувалося до цього, да? Тобто хоча б читав або дивився про це, або слухав інтерв'ю, то знаю, що це важливо дуже. Ця дата максимально підтягує нас до того, що українці повинні бути разом. Єднання через рукостискання. Молодь Дніпра та перформери згуртували українців з різних куточків світу і влаштували флешмоб. Вийшли на алеї та площі Дніпра і утворили живий ланцюг. Люди із синьо-жовтим прапором простягли долоні, а всі охочі перехожі тиснули руку. Так утворювався ланцюг єднання. До нього долучались і онлайн з різних куточків планети. Перформери тримали аркуш із QR-кодом. Він вів на сайти з прямою трансляцією флешмобу. Хтось тис руку, хтось даже обіймав, підходив. Нам дівчата даже по шоколадці дали. Це дуже так надихає спілкуватися. Кожного, хто долучився до перформансу онлайн, фіксував лічильник. Мету, яку мали організатори акції – мільйон рукостискань. Саме стільки людей стояло у першому живому ланцюзі 33 роки тому. На сьогодні маємо локації, крім тих, що в Дніпрі, і в Кривому Розі, і в Одесі, і в Лісабоні, в Іспанії, в Німеччині, в Любліні, в Кракові. Доєднався Львів. Акція набирає опертів. Таким чином молодь зможе об'єднатися і відтворити віковічне прагнення українського народу бути в єднанні саме в цей день. Зразу бачиш прапор, зразу як-то в серці іскра така, хочеться подойти, обняти. Своє родне як-то чувствується. Ми єдині, то що ми ціли, ми переможемо. Відзначили День Соборності і утворили живий ланцюг єдності і в холодній Антарктиді. Це зробили полярники, які працюють на українській станції «Академік Вернадський». Команда антарктичної експедиції сфотографувались, взявшись за руки, а фото підписали. Ми єдині, де б ми не були, бо ми сильний, вільний і незламний народ. З найвіддаленішого куточка планети ми простягаємо цей ланцюг через десятки країн до нашої рідної України. Ми незримо, але міцно стискаємо руки наших побратимів, які змінили полярну форму на військовий однострій і нині тримають фронт, написали науковці. І цю нашу єдність не вб'ють ніякі ворожі обстріли. Чергова тривожна ніч була в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Російські окупанти знов тероризували мирних жителів. Ворог двічі обстріляв Мирівську та Марганецьку громади. Гатили зградів та ураганів по житлових будинках, місцевих підприємствах та інфраструктурі. Загалом випустили понад 20 реактивних снарядів. На щастя, люди не постраждали. На місцях прильотів наразі працюють представники ДСНС, з'ясовують наслідки атаки.
Не підходити, не чіпати, повідомити саперів. Ці прості правила можуть врятувати життя, особливо тим українцям, які живуть на територіях, де точилися чи тривають бої і обстріли. Якщо виявили ворожу знахідку, надсилайте повідомлення про небезпечний предмет. Це можна зробити в чат-боті «Є-ворог». Знайти його можна за посиланням на ваших екранах. В інформації вказуєте точну геолокацію, фото та опис. А ДСНС миттєво отримує дані для знешкодження вибухівки. Піротехніки закликають не контактувати із знахідкою, зберігати дистанцію та не намагатись ліквідувати боєприпас самотужки, а довіритись професіоналам та патрону. Відомий пес-сапер продовжує знешкоджувати рашистські подарунки, якими окупанти мінують дороги, узбіччя, будинки та дитячі майданчики. Вимушено виїхали з гарячих регіонів, але знов працюють. Чекін Дніпро. У місті пройшов перший фестиваль релокованих бізнесів. Кілька десятків підприємців-переселенців зібралися під одним дахом, аби поділитися успішними історіями перезапуску власної справи у Дніпрі. Учасники фесту презентували свій бізнес містянам та шукали партнерів, а відвідувачі могли придбати їхню продукцію та надихалися на відкриття власної справи. Мета заходу – підтримати вже дію чи ВПО бізнес та допомогти запустити стартап з нуля майбутнім підприємцям. Два дні лекцій та майстер-класів під супровід українських виконавців. Як пройшов Чекін Дніпро? Далі в сюжеті. Віталій – підприємець з Харкова. З собою до Дніпра перевіз і власну справу – виготовлення онлайн-бізнес-візиток. Вона екологічна і функціональна, говорить чоловік. Замість топки карток – спеціальний девайс. Замість кількох надрукованих рядків з іменем та номерами – сайт. В нас безконтактна візитка і конструктор міні-лендінгів. Тобто це гаджет, чи стікер на телефон, чи карта, чи браслет, чи навіть чіп у ногідь, який без друку бумажного, просто при піднесенні до іншого телефону, відкриває ваш сайт з вашими контактними даними. А Марія приїхала до Дніпра з Лисичанська. На фестивалі презентує сімейну справу – власний бренд дитячого одягу. До слова, віднедавна родина шиє не лише куртки для малечі, а й спальні мішки з маскувальними халатами для військових. У нас зимовий одяг для дітей. Це термоодяг з мембранних непромокних тканин. У Дніпрі почали не з дитячого одягу, а ми почали воєнну амуніцію відшивати, тому що влітку було дуже багато запитів саме на воєнну цю амуніцію. А харків'яни Костянтин та Анастасія власну справу відкрили вже у Дніпрі. Нині виготовляють соєві свічки – ароматичні й естетичні. Кажуть, спробувати себе в ролі свічкарів змусила не любов до прекрасного, а війна. Коли під час бомбіжок сиділи в коридорі у темряві, то ми змішали всі свічки в одну. Це була перша наша свічка, після чого ми переїхали вже з Харкова, виїхали звідти і вирішили, що, мабуть, треба щось починати робити, щоб не зійти з розуму просто. Працювала на фестивалі релокованих бізнесів і лекційна зала. Там посадовці, грантодавці, піарники та підприємці-переселенці ділилися досвідом і відповідали на питання відвідувачів фесту. А в зоні майстер-класів гості могли спробувати свої сили в свічкарстві, гончарстві, гравюрному друці, монотипії, малюванні відбитками. Якщо довго думати, то все застигне і не так, ну, більше, щоб було якихось ліній, а не плями. Спробуй, так, такі. І швидше, так. Як справжній художник. Ми їх робили для того, щоб людина, прийшовши на майстер-клас, спробувала, наприклад, там, виготовляти свічку. І тут є також бізнес, який продає свічки. Може, вона зрозуміє, що ось ідея якогось маленького собі стартапчику, і вона на то має сили і має контакт, до кого звернутися. І, в принципі, у нас так все так побудовано, щоб нетворкатися і знаходити контакти. Та все ж головна мета заходу – підтримати підприємців-переселенців, допомогти їм розбудувати свою справу, говорять організатори. Ми запросили бізнес, релокований бізнес та місцевий бізнес, для того, щоб показати, що не всі переселенці сидять на гуманітарці. Вони не лише працюють на себе, не лише створюють дохід, створюють додаткові робочі місця, але й роблять такі важливі продукти, які і послуги, які нам потрібні.
Всього на фестиваль зареєструвалося майже 80 бізнесів. Половина представила свою продукцію на ярмарку. А охочих відвідати Check-in Дніпро за попередньою реєстрацією було 8 сотень. Зацікавлених було так багато, що другого дня реєструвати відвідувачів на фестиваль почали вже на місці. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Від початку війни до Дніпра за програмою релокації з прифронтових та з тимчасово окупованих територій переїхало 56 підприємств, 14 з них вже працюють. В 2022 році, зазначають у профільному департаменті Дніпровської міськради, ці підприємства сплатили до бюджету Дніпра щонайменше 4,5 мільйона гривень податків. На цьому я з вами прощаюся. Після новин прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.